Simple Ukraine. Ахлян васахлян бікум фі канатіна. Доброго ранку. Доброго. Зараз ми з Колею чаюємо. Чай із фейхоа. Фейхоа дуже ароматне. Вчора Коля купив. Клас. Запах просто не передати словами. Точно. Зараз я приготую вівсяні оладі. Тут у нас вівсянка, банан, мигдальні пластівці, два яйця, волоські горішки, кориця, ваніль, кокос, кокосова стружка, багато всього, цукор. Побачимо, що з цього вийде. Перша порція. Побачимо, що з цього вийде. Мені здається, ще треба трішки почекати. Хоча зараз побачимо. Ой! Нічого. Глянь! А запах який? Ну як? Отлично. Угу. Запах відчуваєш? Да, сильний запах банану. Не тільки банану, а й кориці. Угу. І головне, вони пухкенькі. Скоро будеш куштувати. Угу. Ну що, Коль, знімай пробу. Інтересно. Банановые оладушки. Цікавий смак. Один перебігає в інший. Я говорю, я за те, що воно не це. Яке сьогодні чорне небо. Потрібно, поки дощ не почався, зібрати чорнобривці. Ось, Коля любить з них чай. Ось уже назбирали стільки. Це тут Коля прищепив щось. Ось пів відра назбирала. Якась знайома Коліної мами сказала, що на чай потрібно збирати темні квіти, а не світлі. Коля, що ти робиш? Зроблю зерно. Кукуруза какая-то проросла. Ого, значит червяки какие. Заходь, заходь, тут тепліше. А? Мене це не безпокоїть. А все ж. Тепло. Тепло. А тоді це вибивається. Попалкувати треба.
таке відчуття, наче це черв'яки. Затіяли випікати пироги, ось я вже порізала яблучка, а тут сходить тісто. О, а що тут таке? Класненьке, вау! О, вже ось одне й порізано. Смакота. Гагія дару Київ, ліль обера валь бале, вабіль курб мінга, нусибат, газігіт тамасіль, аль ібдаія. Ла ариф ма муана, валакін шакл джаміль. شكله هذا التمثيل هذا التمثال أقصده وكذلك في تلك الجهة أيضا يوجد تمثال آخر سأريكم انظروا ها هي دار كييف الوطنية للأوبرا والباليه وهنا تمثال آخر. وهنا بهذا اللون الفيروزي الجميل. رائعة. كأنه ورق مقرمش. أو كيف نقول مقرمش. جميل. الآن أنا في العمل، اشتريت لنفسي هذه الحلوى اللذيذة بالفراولة. Мажемо картопельку. Мархабан, умі! Шахія таєва! Мархабан! Угру, індана салат аль-фаваких, аль-мухталіфа, натазаваду біль-фітамінат. هنا شوربة الخضروات أجيكا أيضا خضروات محمرة هنا فطائر من الجبن القريش هنا أيضا جبن جميل
وهنا انظروا أصدقائي أمي تحضر هذا يقطين لا أعرف يقطين مجفف وكذلك ليمون يوسفي رائعة. اشتريت لهاتفي غطاء جديد الآن سأريكم إياه. الغطاء شفاف وعليه زهور بابونج رائعة يعجبني جدا. Вийшов такий результат. Цукати із гарбуза. Дуже смачні, незвичні, навіть не відчуєш, що це гарбуз. Ну, треба поклопотатися трошки. Варю рассольник для Маші. Ну, такий. Щурба, щурба. Мархабан, умі, маза хаддарті. Гуна шурабат рассольник райа лильгая. Ва іштарейту Юсуфі аби якулю шахія тайба лаху. Гуна мустарда іштарейтуга ва аби іштара зубда ундзуру ва казаліка газігі дідан مطاطية حلوة وحامضة وكذلك هذه الحلويات وأمي انتهت من تحضير حلوى من قشور اليقطين رائعة للغاية انظروا ولذيذة طبعا ما شاء الله هذه الشوربة رائعة للغاية هنا يوجد خيار مخلل نعم خيار مملح مخلل وهنا حنطة سوداء بالخضروات هنا مام تربا بولو شب تسرادن بكزالا نو نيجو Прийшла посилка мені. Я замовляла тюль. Прийшла посилка. Огурчик. Прийшла моя тюль. Ось сьогодні я повісила її. Біленька така, виробництво Туреччина. І недорога. Наша береза в золоті. Одягають такий святковий наряд. Осипалося все, бо морозець все посипалося.
всякому золоту, листочки, яблуньки, ще такі яблуньки. Грибимо палачку. Умі мархаба! Мархадан! Мархабан! Мархабан! Кейфа халіки! Як справи? Біхейр? Біхейр! Альхамдулилла! Аль-ан сааакулу аруз лазіз би самак тюна ва каталіка худрават ва унзуру ахдараляна ахи аль-мутавасіб газігі адбак аль-лазіза гуна машвіят мін самак салямун. Маша Аллах, раіа джіддан. Оказалика китра ухра мін самак ахар. Ляриф магуа газа самак. Оказалика джубен, ва ананас, ва майонез, раіа. Газа, айндана айдан дюджат футер. Мін навайні футер маклі, ва футер мумалях, ва казаліка гуна індана каакят. Джаміль. Ва курвасун. Чи смажимо з сиром чебуреки? Ось приготувала Маші з сиром чебуречки. Мархабан бікі уммі, анті тута різіна. Маша Аллах. Листочок і квіточки. Джаміль джіддан, джаміль. О, мазагуна! Чебуреки бірджубен! Так. Ахдарту газігі лавха та шоколада. Вайка заліка. Газігі шоколада мін садіки. Амма газігі халявіян, газігі мулаббасат, па ана штарайтуга. Мам, диви, як воно. Допомагай мені, мам. Вандеру. Газігі халявіят джаміла. Ой, казаліка. Іштерейту лаймун. Лікай наш рабащай. Вана таза вода бі фітамін сі. Шоколадка. Лаймуни такі гарні. Ага. Вальанса акулю шурават альфутер. Ва казаліка чебуреки бірджубен, ва аджіка, інда на юджат кулю ші. Шукран джазілен лякі умі. Шукран, чи як ставить? Супі грибочки, рис. Аруз, ва футер, кулю ші юджат фі газігі шурава. Шукран.